Доброго дня. Пропонуємо вам доповідь в рамках заходів, які пов'язані з річницею Чорнобильської катастрофи. Ми підготували для декількох конференцій та власно проводимо захід з цього приводу. Назва «Міжнародні ГІС-проекти в зоні відчуження». ГІС-асоціація України була створена в 96-му році спільнотою фахівців, що працювали у галузях, якраз пов'язаних з ліквідацією наслідків Чорнобильської аварії. І першими засновниками асоціації були якраз ліквідатори. В той час, якраз, під час першої хвилі ліквідації наслідків впроваджувались певні проекти пов'язані з гідрологією, моніторингом і так далі. Але переважно це були технічні рішення. У нас є партнери, які приймали участь в проєктах по Чорнобилю, і одна з поважних таких компаній, яка зветься ЕКОМ, екологічний моніторинг міра, вона назвала світу. Це компанія, якраз, яка приймала участь у проєкті так званій франко-германській ініціативі. І про це зараз буде розповідь, але не тільки вони, були персони, які займалися цим проєктом. Після руйнації четвертого блоку було збудовано так званий саркофаг, і в основному все було спрямовано на те, щоб локалізувати розповсюдження елементів радіонуклеїдів. І в той час розпочались проєкти як європейської спільноти, і МАГАТЕ і таке інше. За 40 років відбувалось дуже багато різноманітних проєктів, пов'язаних в першу чергу з ліквідацією наслідків, а інше це було моніторинг ситуації. І в ці проекти входили міжнародні системи, які спостерігали вже не тільки за Чорнобилем, а за всіма ядерними об'єктами в світі. І досвід, який було отримано спочатку, був дуже серйозний. Багато чого і продовжує ця робота, а в чомусь, як з'ясувалось, там у 90-ті роки подекуди не можна було знайти об'єктивну інформацію по території зони і так далі. В презентації ми надали якраз опрацьовані в звіті, який там був по цій франко-германській ініціативі, опрацьовані документи, і те, що вирішувалось питання оцінки впливу, невизначеності по певним напрямкам, ризики і так далі. І метою було цього проєкту збір, перевірка та оцінка існуючих даних. І була створена база даних по не тільки об'єкту, а й території навколо станції. Були створені на той час засобами систем автоматизованого проєктування моделі, на яких показувались можливості. Тобто це були вже початок, скажімо так званих зараз сучасних BIM-технологій, використання і так далі. І спостереження велось доволі довго. Пізніше було запропоновано зробити накриття. Це теж міжнародний проєкт, який
який було буквально нещодавно завершено, тобто накриття, яке забезпечило другий рівень захисту, нерозповсюдження матеріалів, які там знаходяться на реакторі. І цей проєкт, він не завершений, але він відбувався десь у 2000-ні роки. І є звіти, вони в нас є, ми можемо познайомити з тим, хто зацікавлений. Ще один напрямок, як я і сказав, це система моделювання та моніторингу ситуації, так званий RODAS чи GRODAS. Це система прийняття рішень. Тобто до цього долучилась Інститут кібернетики український, і зараз вона існує, ця система, є особи, фахівці, які супроводжують її. Також це наші партнери і в певному чині якраз ті, хто володіє актуальною інформацією по цих питаннях. В даному випадку показані структурні схеми по цьому проєкту. До речі, зараз якраз приїхав фахівець, який долучився до ліквідації вже в Фукусімі, пан Железняк, і певним чином це частини його матеріалів по цьому проєкту і так далі. Ми підтримуємо контакти з Гідрометцентром, там є спеціалізований відділ, який займається цими питаннями. І питання різноманітне, моделювання середовища, впливу, і так далі. Окрема тема пов'язана з сільським господарством. Були ідеї зміни території зони і використання сільськогосподарських угідь, скажімо так, для вирощування технічних культур. Війна на це вплинула інакше. Поки що ніхто особливо цим не займається, як я знаю, але визначить. І традиційна тема пов'язана з тим, що відбувається в структурі ґрунтів і так далі. Тобто лісове господарство і так далі. Це все. Дякую за увагу.